Сестрички із Тернополя Каріна і Вероніка давно мріяли про спінери. І ось у руках омріяна іграшка. Дівчата демонструють, забавка має акумуляторний відсік, який легко відкрити без використання будь-яких інструментів та отримати доступ до дрібних елементів. Небезпечним спінер не вважають, якщо знати, як правильно з ним поводитись. Це ж після школи стрес знімає, коли особливо контрольна. З ним треба поводитись дуже акуратно, ну тільки отак десь крутити. Не треба, я вважаю, якісь трюки з ним робити, бо можна десь звичайно попасти кудись, чи в голову, чи в носи, чи куди. Не можна не помітити той факт, що забавку продають у кожному магазині міста. І байдуже, чи це магазин іграшок, чи мобільних телефонів, чи навіть просто відділ товарів широкого вжитку. Об'яви про продаж новомодної іграшки розміщено навіть на маршрутках, не кажучи вже про те, що її можна придбати в інтернет-магазинах. Деякі батьки скаржаться на те, що спінер – це даремна трата часу і грошей. А є й такі, хто впевнений, іграшка дійсно допомагає сконцентрувати увагу та заспокоїтися. Я думаю, що це не є небезпечна іграшка. Самі бачимо, що діти користуються і задоволені. А чому вчать ті спінери? Зовсім не розвивають дитину, зовсім. То не шашки, то не, ну я не знаю, вже в телефоні ті ігри і то краще, ніж ті спінери. Будь-якою іграшкою можна завдати собі шкоди, якщо її поламати, якщо її там по шматочках ковтати, але якщо дитина мудра. Доки батьки тернопільської малечі трусять гаманці, бо найпростіший спінер коштує не менш ніж 100 гривень, іграшку вже визнали небезпечною і можуть заборонити в Україні. За даними Управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в області, товар заборонили, тому що він не відповідає вимогам директиви щодо безпеки іграшок та відповідним європейським стандартам. Такої системи європейської оповіщення про продукцію, яка становить серйозні ризики, RAPEX, отримана інформація про шкідливість іграшки, зокрема моделі Color LED Speed. Це такий спінер, який має LED-підсвітку. Модель CS45, CIM0024. Небезпека в тому, що ці обтяжувачі, які зроблені в виді боксів, в яких міститься ця LED-підсвітка, воно має і елементи живлення. Ці бокси відкриваються без будь-якого інструменту. Тобто будь-яка дитина може його, чи впаде цей спінер, чи просто раді цікавості відкрити і може мати доступ до батареї. Забавку спінер, яку зараз хоче бачити у своїх руках майже кожна дитина, вигадали понад 20 років тому. Але справжній бум почався саме у 2017 році. Виробники позиціонують цей продукт як іграшку антистрес для дітей та дорослих. Хоча наразі питання щодо ефективності спінера викликає багато суперечок та дискусій. Психологи зазначають, це не більше, ніж данина моді. Для кожного покоління властиве щось своє. Були йо-йо, пружинки, кульки. Згодом всі ці іграшки втрачають свою актуальність. Вони не несуть жодного терапевтичного ефекту. Дітям потрібні ролики, скейтборди, м'ячі та скакалки, бо більшість сучасних дітей уже у 6-7 років має проблеми з поставою. Спінери та інші забавки, які не сприяють розвитку фізичної активності, можна використовувати лише тимчасово.